Не завжди підприємства, які використовують працю найманих працівників, дотримуються вимог нормативно-правових актів з охорони праці. На будь-майданчиках можна часто побачити працівників без засобів захисту. Як наслідок, імовірні нещасні випадки на виробництві, де час на допомогу вимірюється секундами. Стандарти з надання першої медичної допомоги змінюються з новими досягненнями науково-технічного прогресу. Для працівників обласного центру екстреної медицини проводять тренінги ізраїльські парамедики. Цей тренінг состоїть із трьох циклів. В воскресенье і понедельник проходив перший цикл, де був такий більш-менш базовий рівень оказання екстреної медицинської допомоги. Перед этим базовым уровнем все 15 наших специалистов Центра экстренной медицины прошли предтест. Это все то, что касается спасения жизни, это сердечно-легочная реанимация в основном. Тренінг проводить Гаррі Гросман, провідний інструктор армії оборони Ізраїлю. Досвід має чималий. Більше 30 років працював військовим парамедиком. Сьогодні Гаррі 59 років. Він і досі бере особисту участь у евакуації поранених і травмованих з місць військових конфліктів. Чоловік має українське коріння, тож часто приїжджає саме сюди ділитися досвідом. Я думаю, що от іменно піднімає рівень скорої допомоги, піднімає рівень догоспітальної медицини. Так, статистично може повлияти на прогноз ранених і больних, які попадуть в прийомний покой. Звісно, б дуже хотілося, щоб догоспітальна система говорила на одному язикі з госпітальною системою. І ми дуже сподіваємося, що іменно тут, в Дніпропетровській області, це случиться і доволі швидко, тому що це дуже-дуже важливо, коли дві структури говорять вместе. Мета тренінгу – змінити ментальність екстреної медицини. Програму навчального курсу уклали згідно з найновішими протоколами, що їх затвердила Американська асоціація кардіологів – American Heart Association. На тренінгу моделюють найскладніші випадки рятування життя. Наприклад, артеріальну кровотечу, гострий інфаркт міокарда, різноманітні травми після ДТП, падіння з висоти. Всі нещасні випадки, які вимагають не лише перевезення до стаціонару, а й врятувати життя пацієнту та доправити до лікарні живим. Стас Коновалов, Андрій Гречников, новини 9 каналу.